Всім привіт! Я вже повернулася додому, а вам я хочу подякувати за вашу активність, за ваші компліменти та ваші лайки. Я завжди читаю ваші коментарі. І саме прохання одного із підписників Інстаграму я сьогодні виконаю. Підписник залишив коментар з піснею, яку ви побачите наприкінці влогу. Я нагадую, що фонд Ріната Ахметова за безбар'єрне спілкування. І мій блог один із способів такого спілкування. Я вже розповідала, що під час карантину в мене виникли деякі труднощі. Але я подумала, що я не одна, в якої виникли труднощі. Тому я оголошую челендж. Розкажіть в коментарях під цим відео, які труднощі виникли у вас під час карантину та як ви їх долаєте. Коментарі ви можете залишати як на YouTube-каналі фонд Ріната Ахметова, так і в Інстаграмі або Фейсбуці. Ми зберемо ваші розповіді та поради і зробимо огляд лайфхаків. Запрошуємо всіх глядачів, ті, хто чує і ті, хто не чує. Пишіть або знімайте відео та постіть у коментарях. Давайте ділитися лайфхаками. І ще обов'язкова рубрика «Жести». І сьогодні ми познайомимося з такими жестами. Я сильний. Або я сильна. Ми показуємо сильний, тобто мальчик, тобто сила хлопчик. І сила дівчинка. Я сильний. Я сильна. Наступний жест – я все подолаю. Пам'ятаєте, в минулому влозі я казала, що можу? Ось цей жест ми застосовуємо тут, в цьому реченні. Я все, тобто я все, ми показуємо, що всі проблеми, які нас оточують, все можу подолати. Ось як начебто боротися, да, битися. Я зможу подолати цю проблему. Я все подолаю. І останній жест на сьогодні – я переможець. Якщо взяти людину, яка не знає жестову мову, коли вона радіє, автоматом виходять такі жести. Ура, ура, я зможу, я переможець, ура. Ось звідти і взявся жест «я переможець». Звичайно, обіцяна мною пісня. Let's go дивитися! На Кришна ей места нет в раю, но я ее люблю. Умерить пыл ее не хватит сил, но я ее люблю. А локоны сольют тебе петлю, но я ее люблю. А я чекаю на ваші коментарі. Став лайк, якщо тобі сподобалося. Підписуйся на наш канал, тисни на дзвіночок, аби не пропустити наступний влог. Всім бажаю чудового настрою та терпіння. Залишайся вдома. Бувайте!